Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Поговоримо про те, що сталося в останні кілька днів. Зробимо це з іронією, сарказмом, щоб підняти настрій. А ще обов'язково підпишіться на мій канал, щоб не пропускати нові випуски. І, звичайно, підтримайте це відео. Дзвіночок, вподобайка, репост, коментар. Я дуже вам за це дякую. Ну що ж, в мережі з'явилися перші супутникові знімки території заводу «Южмаш» в Дніпрі після прильоту аналоговнітної цар-ракети системи «Орєшнік». Минулого разу ми, до речі, обговорювали, чому саме систему назвали «Орєшнік». Якщо не бачили, обов'язково подивіться. Але повертаємось до знімків. Практично всі зійшлися на тому, що диво ракети, який описував Владимир Путін, виявилося не такою вже великою і грізною. І не завдала видимих пошкоджень «Южмашу». А ще більшість експертів дійшла висновку, що «Орєшнік» – це ніяка не нова розробка Російської Федерації. Система «Орєшнік» – це кедр. Як би дивно це не звучало. Загалом виходить така собі кедрова «Орєшнік» або «Орєшніковий кедр». Експериментальна ракета це на основі наймовірніше ще радянських розробок. І вироблено їх в Росії всього кілька штук. Щоправда, Владимир Путін стверджує, що серійне виробництво «Орєшніка» вже практично організовано. Необходимо наладить серийное производство. Будем считать, что решение по серийному производству этой системы принято. Да, собственно говоря, оно практически организовано. Рішення ухвалено і практично організовано. Давайте спробуємо розібратися. Знаєте, мені здається, що тут ключове слово «практично». Але що важливо, Владимир Путін намагається надати цьому слову нового значення. Ну, ось дивіться, простий приклад. Путін заявляє, що Росія планує виробити понад 1000 цивільних літаків до 2030 року. От. За фактом, у 2023 році було вироблено... А не було нічого вироблено. Але тоді, напевно, рванули в 2024 році. Правильно? Так, рванули. Навіть занадто. Виробництво російського літака МС-21 перенесено на 2025-2026 рік. Тобто, за фактом, дивіться, літаків немає і не буде. Але за Путіним вони практично є. І ось це практично, воно проявляється в усьому. Танк «Армата Т-14», пам'ятаєте? Це диво російського танкобудування заповнилося на параді на Красній площі в Москві. Тоді диктор урочисто начитував текст про те, що Росія розробила найкращий танк у світі. А в цей момент кращий танк у світі заглох. І повернути в стілу його вийшло тільки за допомогою тягача. Тоді всі ще довго сперечалися, через що це сталося. Були припущення, що наймовірніше новий російський танк працює на живій або на велосипедній тязі. У 2015 році було обіцяно виробити 2000 таких танків. За фактом, на зараз їх близько 20 штук, але їх навіть на фронт не відправляють. Ну, по-перше, дорого, а по-друге, не факт, що доїдуть. Але за Путіним у Росії практично 2000 найкращих танків у світі. Можна згадати про російську космічну програму. Тоді Владимир Путін обіцяв таке. Мы сейчас будем там осуществлять беспилотные, а потом и пилотируемые пуски для исследования дальнего космоса. И лунная программа, и затем исследование Марса. Первое это совсем скоро, в 2019 году мы собираемся запустить в сторону Марса миссию. Новое продолжение исследования Луны. Не как Советский Союз. Наши специалисты постараются сделать высадки на полюса. Потому что там и есть основания полагать, что там может быть вода. Вот, там есть чем заниматься. Оттуда может быть начато исследование других планет. Клас, правда? Далекий космос, висадка на полюсах місяця, дослідження інших планет. Такі фантазії позаздрить будь-який письменник-фантаст. А ще Путіну пощастило, що він поставив керувати Роскосмосом дійсно захопленого персонажа. Щоправда, захопленого не космосом, а грошима і піснями. Дмитро Рогозін. Пам'ятаєте? Він не тільки талановито керував Роскосмосом, дуже талановито, але ще співав і писав вірші. А ще він отримав поранення на Донбасі. За словами очевидців, осколок потрапив у сідничний м'яз. Але, мабуть, як лікарі не старалися, але мозок все ж таки був зачеплений. Так. Тому що, за фактом, російська космонавтика, яка отримала чудову спадщину від Радянського Союзу, завдяки Рогозіну і Путіну, з кожним роком злітає все глибше. Просто для порівняння. У Росії на цей момент, у 2024 році, 14 успішних запусків у космос. Майже стільки ж у Нової Зеландії. Нова Зеландія – космічна держава. А у США і Китаю 123 і 55 відповідно. Але за версією Путіна, Росія вже практично підкорила всесвіт. І такі приклади можна наводити нескінченно довго. Так само довго, як, наприклад, Путін вимагає розселити росіян з нетрів. І всі росіяни вже практично розселені. Також практично збільшено народжуваність в Росії. А ще практично взято Київ за 3 дні. І практично немає жодних втрат у армії РФ. Загалом, якщо жителі Росії раптом відчують, що інфляція з'їдає їхні зарплати, якщо вони не можуть собі дозволити взяти іпотеку на квартиру, або їм просто грошей вистачає тільки на їжу, то вони помиляються. Насправді вони практично живуть ідеально. І будуть жити ще краще. Перший заступник голови уряду
уряду Російської Федерації Денис Мантуров представив Путіну нові статті витрат, на які можна буде списувати гроші. І навіть придумав в цьому круту назву – «Національні проекти технологічного лідерства». Национальные проекты по обеспечению технологического лидерства. С этого начнем? Так точно. Если позволите, мы, как правительство, завершило работу по формированию 8 национальных проектов технологического лидерства, провели большую работу с регионами, с субъектами Российской Федерации, с деловыми кругами, с наукой. И каждый проект пропустили через стратегическую сессию под председательством Михаила Владимировича. Согласовали основные приоритеты, параметры, меры поддержки, объемы финансирования до 30 года должны направить на эти проекты около 3 триллионов рублей. Примерно такое же соотношение должно быть со стороны субъектов Российской Федерации и бизнеса. И эти объемы должны обеспечить выполнение поставленных вами целей развития. Будет это способствовать повышению и технологического уровня, социально-экономического развития тех основных сфер нашей страны на ближайшую перспективу. Впевнений, що після того, як це відео подивилися професійні крадії зі стажем, вони захоплено похитали головою і сказали: ось це стелить, красунчик. Так, пенсіонера на бабки розвести треба вміти. Причому вже не вперше. 8 національних проєктів із забезпечення технологічного лідерства Росії за 3 мільйони рублів до 2030 року. Не вистачає в цьому реченні тільки слова «практично». А взагалі росіяни можуть готуватися до того, що в 2030 році на них знову чекає велике і грандіозне ніщо. Звичайно, на такі дивопроекти потрібні гроші. Але в Росії вже давно навчилися робити гроші навіть з повітря, причому цього разу в прямому сенсі цього слова. Друг Путіна, президент Національного дослідницького центру Курчатовський інститут Михаїл Ковальчук вимагає, щоб Захід почав платити Росії гроші за повітря. У нас самая большая площадь лесов. Это означает, что мы поглощаем углекислый газ, нам его не хватает. Они нам платить должны за то, что мы чистим, так сказать, планету, понимаете? А нам назначает квота. Чистильник Михаїл Ковальчук. Впевнений, що саме таке прізвисько за ним закріпиться після цього відео. Я так розумію, що Росія в рамках залякування Заходу вже кілька десятиліть вивозить ліс ешелонами в Китай. Ну, ніби не тякаючи Заходу, не будете платити, вивеземо весь кисень. Хоча, можливо, звичайно, що за документами в Китай вивозять саме повітря. І, можливо, скоро цей ліс валитимуть російські діти. Ні, їх поки що не зібралися саджати, відправляти на лісоповал, але тут ключове слово «поки що». Дітей вже розглядають в Росії як робочу силу. В РПЦ запропонували відправити першокласників працювати на заводи. За словами священника Андрія Ткачова, діти повинні працювати з 7-8 років, оскільки довге дитинство завадить майбутньому сімейному життю. То есть люди прекращали баловаться лет с 6 и встраивались в работу. Батя пастух, и сын с ним пастушествует. Там, батя рыбак, и сын с ним там, значит, сети тянет или смотрит за взрослыми, как там, чего там. То есть они зарабатывали свой хлеб. То есть мы оказались в культуре такой, которая как бы из любви к детям развратили детей. То есть мы как бы из хорошего сделали плохое. Мы начали как бы слишком много, не мы лично, а вот это европейская культура 19 века. Упс, коли священник РПЦ вимовляє фразу «ми розбестили дітей», стає якось страшно, правда? Ні, він далі, звісно, виправляється і каже, ну, не ми особисто, отак він каже, але це все одно виглядає не як роздуму на тему, а як надання свідчень. Але давайте спробуємо дочекатися суті. То есть не было детской одежды, например. Дети донашивали взрослую одежду. Их просто перешивали, ее на них там все там. Он пока еще мог без штанов бегать, там считался маленьким. А когда уже стыдно без штанов бегать, то он уже считался мужичок. Я так розумію, що найближчим часом потрібно чекати на новий закон від Держдуми, який заборонить дитячий одяг в Росії. Зате замість магазинів «Дитячий світ» з'являться ательє «Дорослий світ», в яких можна буде перешивати дорослий одяг на дітей. Але до чого це все? Давайте дізнаємося. Как у этого самого, у Некрасова. Мужичок с ноготок. А кой тебе годик? 8-й миновал. Значит, а это самое, семья-то большая, это мужиков-то, то отец мой да я. И это прекрасное стихотворение, в котором там маленький, там, значит, в больших сапогах, в полушубке овчинном, в больших сапожищах, а сам с ноготок. Мужичок с ноготок. Это мужчина, 8-летний мужчина.
Это то, что нужно как раз нам. Восьмирічний чоловік – це те, що якраз потрібно нам. І знову стає страшно, коли чуєш таке від представника РПЦ. Але сподіваюся, зараз він нарешті перейде до суті. Который будет работать и драться, если нужно будет. Нужно будет строить, нужно будет красить, нужно будет рожать детей. А потом на каком-то этапе как бы вот это сытое, развращенное европейское общество родило идею как бы отдельного возраста, детства, которое длится непонятно до скольки. Ей уже давно рожать пора, как бы она все еще Мальвина, как бы, да? Не надо девушку воспитывать принцессами. Принцессы будут несчастные. Потому что принц не приедет, как бы, и придется принц задержится по дороге, как бы, и придется за какого-то самого выходить замуж за какого-то шиномонтажника, понимаете? Пропустимо фразу з 8 років народжувати дітей. Тут чомусь згадалася лише нещодавня новина з Іраку, де планують дозволити шлюби з 9 років. Загалом, знаєте, я думаю, що варто чекати на ініціативу від Державної думи РФ, яка запропонує разом із термінами «child free» і «квадробінг» заборонити в Росії ще й термін «дитинство». А ще в російських дітей можуть підібрати комп'ютерні ігри. І почати вирішили з української гри «Stalker 2». Нагадаю, що українська компанія GSC випустила довгоочікуване продовження гри «Stalker». Вона вже завантажується мільйонами копій по всьому світу. І знаєте, це дійсно реально культова гра з дуже класною українською озвучкою. Що цікаво, російської озвучки там взагалі немає. Тому вже в мережі з'явилося безліч роликів, на яких російські геймери намагаються освоїти українську мову інтуїтивно. А ось грою «Сталкер» занепокоїлося в Держдумі. Пробник Владимира Жириновського, глава ЛДПР Леонід Слуцький заявив, що, цитата, мова оригиналу: «Надеюсь, что наши службы дадут правильную оценку с тем, чтобы подобных продуктов на наш рынок не поступало. А те, кто планирует скачать пиратскую версию игры, хотел бы призвать повременить. Надо подумать о своей безопасности, чтобы не попасть под влияние наших врагов». Кінець цитати. Я так розумію, Леонід Слуцький переживає. Сьогодні «Сталкера» купив, а завтра в ЗСУ вступив. Що цікаво, геймери з Росії за добу після релізу вже купили майже 130 тисяч копій гри «Сталкер 2». Можна не сумніватися, що частина цих грошей піде на підтримку Збройних сил України. Тому молодці, так тримати. Крім комп'ютерних ігор, будуть в Росії модерувати і книги. Башкирські депутати читатимуть дитячі книжки і шукатимуть в них заборонену інформацію. Створити робочу групу для вивчення дитячої літератури, поширюваної в Башкирії, вирішив спікер Курултаю Константин Толкачов. Під час свого виступу він послався на нещодавну заяву спілки письменників про те, що 60% дитячих книжок, що продаються в Росії, нібито формують негативні установки у свідомості. Незважаючи на те, що видавництва вже оцінюють кожну книжку, що надходить до друку в Росії, на відповідність віку читача і законам РФ, депутати Курултаю, а також представники держорганів, видавці та власники книжкових магазинів, які, на думку Толкачова, також повинні увійти до робочої групи, однаково мають намір перечитати всі дитячі книжки. Що я можу сказати? Молодці. Головне, щоб не захопилися і не впали в дитинство. А ще багато що залежить від фантазії робочої групи. Бо за великого бажання карабольної речі можна знайти навіть у звичайних книжках-казках, правильно? І тоді вийде, наприклад, що «Колобок» – це книжка про бродяжництво, а «Рукавичка» – мало того, що це українська казка, так в ній ще і всі звірі живуть разом. А це точно суперечить традиційним російським цінностям. Можливо, у вас є думки, які книжки в Росії чому заборонять? Напишіть про це в коментарях. Можливо, скоро прийде час, коли для того, щоб почитати якусь книжку, жителям Росії доведеться сісти в літак і полетіти в вільну країну. Але з цим вже теж є проблеми. Кожен другий літак Airbus в Росії вже припадає пилом в ангарах. Через санкції російські авіакомпанії просто не можуть добути для них запчастини для ремонту та обслуговування американських і французьких двигунів. Керівництво російських авіакомпаній намагається знайти вихід з цієї ситуації, але, як ми розуміємо, легальних рішень вже, зрозуміло, немає. Тому розглядаються варіанти вивезення літаків для ремонту в дружні країни, в Афганістан, або доставка двигунів у розібраному вигляді частинами. Але, що цікаво, про заміну авіапарку вітчизняними аналогами вже навіть ніхто і не заїкається. І цьому є пояснення. По-перше, вітчизняних російських аналогів в РФ практично немає, а ті, що є, працюють за принципом 50 на 50. Тобто 50% що злетить і 50% що приземлиться. Ось, будь ласка, 24 листопада в Анталії згорівся Сухой Суперджет 100 авіакомпанії «Азімут», який прилетів із Сочі. Начебто ніхто не постраждав, але загалом все йде, знаєте, до того, що скоро в Росії політ на літаку прирівняють до участі в так званій СВО, тому що шансів повернутися додому буде приблизно однаково. Але не тільки в літаку можна закінчити своє життя в Росії, небезпеку становлять і ліфти, і навіть бурульки, тому що проблеми ЖКГ в Росії вже давно відійшли на другий план. На це звернув увагу навіть амбасадор абстинентного синдрому Андрій Гурульов.
тарифы душат людей. Это по факту. Все ресурсные организации, которые сегодня элементарно обслуживают наш там жилой фонд, все остальное, они просто стоят на коленях. Мы не проводили за 30 лет никакой модернизации, практически это правда. Все наши примеры системы жилищно-коммунального хозяйства. А чтобы туда вложиться, нужны какие-то сумасшедшие деньги. Как к этому прийти? Пока только вот отдельные мысли. Як до цього прийти, поки тільки окремі думки? Я так розумію, ці думки Андрія Гурльова в одну поки що не збираються. Ну що ж, давайте йому допоможемо. Насправді все дуже просто. Кожен день війни з Україною обходиться Росії в 30 мільярдів рублів. Кожен день. При цьому річний бюджет, наприклад, Воронежа – 37 мільярдів рублів. Бюджет Комсомольська на Амурі – 11 мільярдів рублів. І знову на рік. Бюджет Білгорода – 19 мільярдів. За ці гроші, що Росія витратила на війну з 2022 року, можна було вже давно вирішити всі проблеми з житлово-комунальним господарством. Ще б і на благоустрій залишилося. Але ні, все на війну. І гроші, і люди. Жителів Росії все більше турбує питання, чи буде мобілізація в Росії. Ось Дмитрій Пєсков вирішив всіх заспокоїти і заявив, що мови про проведення в Росії мобілізації не ведеться. О мобилизации никакой речи не ведется. Вы знаете, что наши граждане очень активно подписывают контракты с Министерством обороны, идут служить на контрактной основе. Предусмотрена существенная программа оказания оплаты, скажем так, этих контрактов. Это очень серьезные деньги, и этих людей очень много. То есть это действительно это сотни людей каждый день подписывают контракты и идут на специальную военную операцию. Сначала проходят курсы обучения, их готовят тщательно. Вот. Поэтому какой-либо потребности в том, чтобы говорить сейчас о мобилизации, нет. Слухайте, ну звучить дуже переконливо. Щоправда, Пісков схожу заяву робив і 2 роки тому, на початку вересня 22-го року, і оп, мобілізація почалася. Та й з приводу того, що, за словами Піскова, зараз велика кількість охочих вирушити на так звану СВО, ну дивіться, їх настільки багато, що навіть довелося випрошувати солдатів у Кім Чен Іна, правильно? Хоча не зовсім випрошувати, їх просто обміняли на нафту і рис. А нещодавно, за інформацією західних видань, друзі Путіна, хусити, обманним шляхом завербували громадян Ємену для участі у війні проти України. Тепер стає зрозуміло, слухайте, навіщо Росія хоче прискорити зняття з Талібану терористичного статусу. Загалом, я так думаю, що скоро з'являться в російській армії окремий моджахедський батальйон і окрема хуситська бригада. Але важливо пам'ятати, що весь цей набрід воює за Росію, поки в неї є гроші. А ось коли вони закінчаться, всі ці товариші з дружніх країн зрозуміють, що якщо в Росії закінчилися гроші, то можна вже поживитися тим, що залишилося в самій Росії. Тим часом, поки РФ платить північнокорейцям, хуситам і моджахедам, у Шебекіна Білгородської області вирішили обтягнути багатоповерхівки сіткою. І ні, одразу скажу, це не інсталяція в жанрі сучасного мистецтва, ні. Так намагаються захиститися від дронів. За словами губернатора В'ячеслава Гладкова, це експеримент, у рамках якого сітки встановлять на 10 будинків. І знаєте, кумедно те, що раніше сам Гладков зазначав, що такий захід не стане довговічним. Взимку сітка може забитися снігом і порватися під його вагою. Цитата мовою оригіналу. «Срок их жизни составит 3-4 дня. Поэтому ни по затратам, ни по исполнению это невыгодно». Кінець цитати. Ну, мабуть, раптом стало вигідно для губернатора Гладкова. Не треба дивуватись, так в Росії буває. До того ж, як експеримент встановили не просто сітку, а чарівну сітку. Дрон от нее детонирует, отлетает, и он ее не рвет. Дрон детонує і її не рве. Ох же це Міністерство сіток Росії, а придумали таке ноу-хау. Щоправда, поки не зрозуміло, наскільки ця сітка зможе захистити від бомб, які російські льотчики вже звично кидають на російські міста. А навіть якщо сітка і не допоможе, нічого страшного. В Росії вже придумали ще одне ноу-хау – розселення зі старого житла. Адміністрація Нар'ян-Мару, це в Донецький автономний округ, вивела постійну турботу Владимира Путіна про переселення росіян із старого житла на новий рівень. Мешканці аварійного будинку по вулиці Леніна отримали від чиновників такий припис. Цитата мовою оригіналу. «Вам совместно с другими собственниками необходимо осуществить снос многоквартирного жилого дома». Кінець цитати. Ого, слухайте, ну звучить як квест-гра, правильно? Спочатку мешканці старого будинку, вони зобов'язані знести його своїми силами, а потім їм скинуть нове завдання. Наприклад, там буде написано «Цеглу і розчин знайдете там-то. Починайте будувати собі нове житло». Круто! В Курській області теж відбуваються кумедні речі. Там постраждалі внаслідок бойових дій подали майже 24 тисячі заявок на житлові сертифікати. Місцева влада видала вже видала 2.
Повідомляється, що одержувачами стали багатодітні дружини військових із суджі, але 2 сертифікати за півроку. За допомогою простих математичних розрахунків доходимо до того, що всі 24 тисячі заявок будуть задоволені десь через 6 тисяч років. Ну, в принципі, більш-менш нормально. Але не тільки сертифікатами готові підтримати своїх громадян чиновники в Росії. Вони ще й слова завжди правильні знайдуть. Чиновник із Железногорська вирішив утішити вдову і 3 доньок загиблого на СВО словами про те, що втрата чоловіка і батька не така вже і біда. Конечно, жаль, что так случилось, и вы сейчас остались без него. Но, с другой стороны, он отдал свою жизнь в бою за Родину. Это самая лучшая, самая правильная смерть, которая может быть в жизни настоящего мужчины-воина. Це найкраща, найправильніша смерть. А от цікаво, а чи готовий сам чиновник до цієї найкращої правильної смерті? Чи він все ж таки вибере щось гірше? А ще, знаєте, адже обов'язково прийде момент, коли вони всі зрозуміють, що не було жодного захисту Родини. І що найкраща і правильна смерть була смертю дурною, безглуздою. Але нічого, головне, що є житловий сертифікат і букет квітів від чиновника. Але це в них, а нам, як відомо, своє робити. Тому «Вище нісу» продовжимо допомагати Збройним силам України. А ще підтримайте це відео вподобайкою, коментарями, підпискою на канал. На сьогодні це все. До зустрічі.